Це заправка в районі Ірпінського Єврокільця. Тепер вона виглядає так. Несподівано обвалилася стіна та впала електроопора. Лише дивом ніхто не постраждав. На місце події викликали рятувальників. Також приїхав і директор заправки «Синергія» Євгеній Кузьменко. Проте на камеру розмовляти категорично відмовився. Як відомо, компанія «Синергія» будує багатоповерхові житлові комплекси, дитячі садочки та інші соціальні об'єкти в Ірпені. Нещодавно почали освоювати будівництво заправних комплексів. Цей зводили просто на території заплави. Та через недбалість та прискорені темпи будівництва трапилось лихо. Ми вирішили детальніше дізнатися, що сталося у забудовника Ігоря Оверка. Проте він заявив, що нічого не знає. Ви ж забудовник «Синергії». Я так розумію, що заправка також вам належить. Я думаю, якщо ви звернетеся до органів юстиції, вони вам дадуть відповідь, хто є власником даного об'єкту або земельної ділянки. Скажіть, а ви знаєте, що там сьогодні трапилося, що розвалилась заправка? Постаняйте. Ви не знаєте нічого, так? І чому це трапилося? Ні, я відпустив. Я, чесно кажучи, зараз відпустив, не знаю. Натомість директор заправки переконує, що всі наслідки аварії вже ліквідовані. Марія Марчук, Богдан Ляховець, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».